Сьогодні в Вищій Раді юстиції знаходиться близько 30 подань на звільнення суддів, які звинувачуються в злочинах проти громадян України за події Майдану, мається на увазі і події автомайдану, і події, які відбувались саме на площі Майдан. На жаль, Вища Рада юстиції не здатна сьогодні виконувати свої функції за відсутності кворуму. І Верховна Рада безпосередньо відповідальна за таку неспроможність Вищої Ради юстиції на сьогодні, оскільки вже пройшли з'їзди і адвокатури, і прокуратура, які висунули своїх кандидатів до Вищої Ради юстиції. І сьогодні ця відповідальність лежить саме на плечах депутатів Верховної Ради. Тому фракція «Народний фронт» свою кандидатуру вже запропонувала. Це Ірина Мамонтова. Ми цією кандидатурою пишаємось. Ви знаєте, що це єдина суддя, яка свого часу відпустила студентів не до в'язниці, а додому, за що була покарана і звільнена з посади голови Оболонського районного суду міста Києва. Саме цю людину ми сьогодні пропонуємо Верховній Раді для направлення як члена Вищої Ради юстиції. Я знаю, що є ще кандидатура, запропонована офіційно блоком Петра Порошенка, і, на жаль, іншої кандидатури на сьогодні до керівництва Верховної Ради не подано. Верховна Рада має затвердити 3 представника до Вищої Ради юстиції. Фракція «Народний фронт» наполягає на тому, щоб на цьому тижні керівництво винесло кандидатури, подані фракціями, на розгляд Верховної Ради для прийняття рішення і затвердження. Навіть якщо не буде подана третя кандидатура або четверта, п'ята, для того, щоб депутати визначались шляхом голосування, ми все рівно вимагаємо, щоб наша кандидатура, а також кандидатура, запропонована блоком Петра Порошенка, була цього тижня в порядку денного, і Верховна Рада визначилась, а Вища Рада юстиції почала працювати.